Мрію, коб ж дожила до весни, до теплої, де вже треба на полі садити, сіять моркву, брат столові, горох, все сію, редиску, все. Моркві багато насиваємо, да роздаю людям. Ось так сором'язливо, проте відверто Параскевія Котяж ділиться із нами своєю мрією – дожити до весни, аби допомогти чим більшій кількості людей. Бабуся проживає у селі Залужжя на півночі Рівненщини. Тут вона місцева знаменитість. У селі її ласкаво називають «Баба Парочка». Нині їй 84 роки, і вона досі тримає чимале господарство. Баба Парочка каже, усе це тому, що уся її молодість минула в роботі, то жінка і нині не може всидіти без неї. Вся молодость пройшла у труді, крепко трудилася. Колись було таке, як у кого малі діти є, такі ось уже підлітки, то паслі корові. Єжеднівно, кожен день так свято пастушка була. І другі люди, у кого нема кому пасть, а старі ж хазяєва треба, то теж віддавали туди в займанку корову. Баба Парочка розповідає, руками тяжко працювала, аби забезпечити своїх дітей усім необхідним. В Белгороді то зовсім побагато, і по 9 гектар сапали. Як я кажу, в окупанту посапала, вони у полі їх не було місних, воно є те приїжджі люди від нас, а вони ж не. Да, а потім робила і вдома, в ланці робила, льон рвали, по гектару льону треба було рукою висмикати. Попри те, що робота у Параскевії іноді займала 12 і більше годин, її улюбленою справою було і лишається вишивка та традиційна музика. Вона знає і співає багато автентичних пісень, виступала на сільській та районній сценах. До неї часто приїздять дослідники фольклору. Баба Парочка дістає свій альбом, в якому зафіксоване усе її творче життя. Співала, багато співала, і любила співати, і мнію співати. То до мене позапрошле літо, раз з Дубровиці приїжджали, то в клуб ходила, а то з Ровна приїхали, раз і другий раз приїжджали, із Польщі до їх жінка-чоловік, то тут поляк грав, а вона барабанила, жінка його. Ну. А ви співали? Ще й танцювали. Нині бабуся Параскевія розповідає, і уявити не могла, що старість прийде настільки швидко. На 9-му десятку життя жінка спокійно говорить про смерть. Розповідає, уже 10 років готова до її приходу. Ба більше, останніх 2 роки з початком повномасштабного вторгнення частіше почала про це думати. Я давно наготовила, давним-давно. І отак я стала така вже не дужа. То я й не знаю, кажу, може, я кажу, до літа не доживу. Може, кажу, вже й до году, не до того году не доживу, не знаю. Ну, надіюся, бо мої батьки у таких годах помирали. У 84. Батьки, і брати, і сестри. Ну, то я думаю, і моя пора така. А моя. Раніше, а мій Божий, хто я знаю? Та до 100 доживете, а то й більше. О, ні. То до 100 я куди вже, то яка буду? Бабуся Парочка з усмішкою на обличчі та надзвичайним ентузіазмом розповідає про свої плани на майбутнє. Ми ж бажаємо для неї втілення усіх її мрій та планів, а ще довгих років життя та обов'язкової перемоги. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.